Купи будівельного сміття у дворах, покручені залишки конструкції та згорілі автівки. Після кожного російського обстрілу щонайменше кілька житлових будинків в Марганецькій громаді розсипаються по цеглинах. Ворог звільняє українців від житла і майна, залишаючи взимку просто неба. За 7 місяців в населених пунктах громади пошкоджено понад 500 приватних домівок і більше як 800 квартир. Але всупереч терору РФ міста та села продовжують жити і працювати. Про чергові злочини окупантів – наш наступний сюжет. Один постріл ворога і будинок перетворився на руїни. Перекриття обгоріли, вікна розтрощені, а двері, меблі, шматки шифера і стін розлетілися по всьому подвір'ю. Окупанти відкрили вогонь по селищу Мар'ївка вранці. Цей населений пункт практично на березі Дніпра, навпроти тимчасово окупованого енергодару. Важка артилерія росіян лише за кілька кілометрів. І окупанти, кажуть місцеві, обстрілюють їх практично цілодобово. Один з крайніх ворожих обстрілів зруйнував все, що родина пані Марічки будувала десятиліттями. Росіяни залишили жінку на вулиці і без майна. Згоріло пів хати, повністю рознесло, потолки попадли, все, там половина, все, до кухні все. Гаража наче не було взагалі, погріба теж немає, рознесло все. Один туалет залишився, все. Дві машини згоріло, мотоцикл згорів. Залп росіян з важкої артилерії і в селищі миттєво потрощені з десяток приватних будинків. Двоє місцевих отримали осколкові поранення. Смертоносні снаряди заскочили їх на вулиці. Сусід проходив мимо нашого забору, його тут і положило. А мать вибіжала, тому що він кричав, сильно звав її на допомогу. Вона прибіжала на допомогу, її теж ранила. Постраждалих ушпиталили. Їхньому життю, кажуть медики, нічого не загрожує. А їхні сусіди тим часом намагаються врятувати те, що вціліло. Розбиті шибки та дахи затуляють ОСБ, плівкою і навіть лінолеумом. На сьогодні армія агресора пошкодила у Марганецькій громаді понад 500 приватних будинків. Руйнувань зазнали ще більше як 800 квартир. Їх ремонтують за чітким алгоритмом, говорять у міськраді. Постраждалі пишуть заяву, на місце обстрілу виїжджає комісія і складає акт про обстеження. На підставі обстеження буде складено відповідний акт. Та за вказаним актом буде надаватися будівельні матеріали для ремонту будівель або квартир. ОСБ, плівка, пеномонтажна, гвозді, доски та інше. Марганецька громада під щільними обстрілами РФ 7 місяців. Окупанти гатять по школах, лікарнях, дитсадках і будинках. Лише на ремонт житла місцевим вже видали кілька тисяч листів шифера, десятки рулонів плівки, тисячі листів ОСБ та сотні квадратних метрів скла. Альона Вєтрова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».